Вітаю, перед вами мікроводи з мого штаму. І я хочу показати вам її продуктивність, скільки вона видає біомаси. Ось з цього бутеля я набрав десь 200 грам мікроводорості, і вони відстоювалися. За деякий час, за двоє суток, вони упали на восок. Тепер ми подивимося, скільки їх. Як бачите, вони дуже легко змішуються знову. Ну, от скільки їх випало в осадок. Я так предполагаю, що це гематококус. Гематококус. Вибачте. То, що він міняє колір. Тобто тепер цю масу доволі неважко висушити і отримати суху масу. Так що ця поживна речовина, можна сказати, для вирощування риби. Особливо цінних пород, таких форель, лососів, в яких м'ясо має таке забарвлення від астаксантіну красноватого кольору. Також креветки, ну все, що має красноватий колір. Ця водичка з неї прозора. Тут і 200 грам, ну 200 грам. І ось скільки біомаси, яка випала в осадок, в осад. Тут хто вирощує рибу, я думаю, знає, про що я показую. Звісно, що і для вирощування тварин, особливо курей, це теж дуже цінний